Асоціація тепла, мабуть, більше з родиною. От всі, коли всі вдома, ввечері, коли разом проводимо час. Ми любимо грати настольні ігри з мамою та татом, і сестричками і братами. Я люблю більше робити, гратися з куклами, з сестричкою. Ну, ми дуже любимо, я ж кажу, дуже любимо збиратися всі разом. Тобто навіть просто попити чаю. Навіть просто десь колись там було десь затемнення луни, ми всією родиною з чаєм, з чашками стояли на вулиці і просто чекали, коли ж вже воно там десь закриється, щоб, ну, ми проводимо дуже багато часу разом.